Хмельничанка Лариса часто гуляє із дитиною у сквері імені Шевченка. Сирени для відлякування птахів я не чула ні разу. Але щодо птахів стосується, да, також є таке, можна сказати, така опасність, що да, одяг можуть зіпсувати. І в нас навіть був такий випадок особисто. Що ви робили в такому випадку? А в такому випадку бігли швидко, застірувались і все. Хмельничанин Ігор Байдак іншої думки. Каже, птахи зовсім не заважають прогулянці. Ну, то це ж загально відомо, поставлять послід. Значить, це до грошей. Да, я навіть з цього приводу колись таку маленьку мініатюрку діткам придумав. З неба какають ташки, милі та хороші, випорожнюють кишки, значить, будуть гроші. Все, так що нема, це природа. Радіємо тому, що є це все природньо і доступно. Так що тако легенько обтерлися, як це, обкакали, витерлися і пішли далі. Все. Чому у Хмельницькому великий відсоток птахів, зокрема граків, полюбили саме сквер у центрі Хмельницького, орнітолог Сергій Ільїнський пояснює так. Це місце досить зручне для них в плані гніздування і в плані добирання до місць, де вони отримують якийсь корм чи збирають корм. Ці птахи типово є синантропними видами і гніздяться поблизу людини. В парку є достатня кількість досить високих дерев, які вони використовують для побудови своїх гнізд. За словами Сергія Лінського, у сквері діє акустичний пристрій «Коршун». Додає, даний спосіб для відлякування птахів поширений у всьому світі. На питання, чи є від пристрою ефект, відповідає таке. Комунальні служби повинні мати чітко навчених працівників, які би адекватно налаштовували цей прибор і у відповідні моменти життєдіяльності птахів. Наприклад, коли птахи збираються на ночівлю або коли вони починають будувати гнізда. Окрім того, арсенал звуків цього прибора теж потребує оновлення. Коли прибор використовувати безсистемно і застосовувати постійно не в потрібні моменти, у птахів швидко виникає звикання, і ніякого ефекту ці дії комунальників позитивного не будуть чинити. Директорка підприємства по зеленому будівництву і благоустрою міста Олена Мельникова пояснює, чому відключили пристрій. Люди скаржаться на нього, що він кричить голосно, дітки не можуть спати, і то, що він включається, буває ночі. Той рік дуже було багато скарг. Всього на пристрої, які були встановлені у двох різних точках скверу, комунальна служба витратила 8 тисяч гривень, розповідає Олена Мельникова. Додає, яким чином наразі борються із птахами. Знімаємо гнізда, як то кажуть, боремося з ним. Практично раз в тиждень працює вишка. На цьому тижні вже дважди вишка виїжджає туди. Знімаємо, як то кажуть, піку зняттям гнізд. За словами Олени Мельникової, за період використання пристрою «Коршун» до комунального підприємства надійшло 12 скарг на його роботу від жителів обласного центру. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.